вперед його бачите, відносно. Дивіться. Бачите як? То так, але трошки нахуй тут більше. Подивися там, по цьому. Сюди глянь і сюди. Звідти, з тої ж сторони. Так, так і місце вказують. Що тривало? Що? Ми приїхали на ті фотографіюються. З окупованих територій. Ну це показувати треба. Взагалі війна жахлива, звичайно. Показувати треба наслідки і так далі. Хто стріляв, скажіть? Ми не можемо сказати, хто стріляв. Хто? Ну, звісно, напрямок знаємо. Хто стріляв? Хто стріляв? Я на Майорській роблю, там теж українці стоять. Скільки летить? Розстояння яке? Який? 120? 52? Та я знаю, там 120. Якщо 120 міномет, 6 кілометрів. Ну 6 кілометрів, до Майорська 10. Отсюда до Майорська 10 кілометрів. Ось ще воронка. Ви бачите? Тобто по характеру. Це, скажімо так, якщо це міномет. Не, то не знімайте, не надо. Не надо, це ніяк. Ну, вон дирка, це ж другий якийсь, так? Да? А так і саме, просто нахуй відскакує. Це розповідає, що... Вон підчевеш, вон піди. Вот. 120. Ні, тут не було, а там, от, там осколки на той були. А вибач, яка телекомпанія? У нас газета в електронну. Відій печатна. Ви бачите. Це ти черешню забив. Черешню. Казав взяти. І ще й пісню співав. Тут це черешня. Ще одна. Ну коли-нибудь вночі ми в полці не бачили. Ні, ну зараз, зараз день. Вони куди не дивиться? Та я куди є? Ну що? Ну, просто це як всіх хвостовиків немає, це все Савушка, мабуть. Ну ви мені так і кажете, що є. Десь далі позаду там, попереду для мене. Ну звідти нахуй, бачиш? Да. А це може... І зараз чуємо. Чути вибухи. Але тут поки тихо. Наляканий, розповідає, що були, сиділи в погребі, останній обстріл в цьому місті був в червні місяці 16-го року. І обстріли повторились. Люди втомилися вже від цієї війни. Як я казав і раніше, при цьому обстрілі від прямого попадання в будинок загинув 15-річний хлопчик. Хлопчик майже не розпочав своє життя. Скажемо так, тільки дитинство.
Зараз він на землі зірветься і воронка практично не буде. Так, це шуще саушка. Капець. Дивись, тут теж така, як там, теж дірка, дивись. Ага. Відійшла, бачиш? Відійшла і розрив. Пішов. Ну і напроти дірки вже така воронка, як лієчка. Ну, от якщо снаряд, розумієш, отут встряє детонація, і от детонація основна ось вона. Да. От і так заходить. А це не снаряд чи щось? А це тут дірка? Що? Ну це снаряд чи не снаряд? Ну це снаряд, щось за це саушки. Не міномет. Бачите, така траєкторія заходить. А саушка у нас що з себе представляє? Саушка саме... Самохідна артилерійська установка, тобто гармата, яка на танки наставлена. А отут напрямок? Типа як танк, тільки з великою гарматою. А отут напрямок? Ось чорно. А яка дальність враження? Ага. А? Дальність враження Саушки. Саушки? Ну там зазвичай 15 кілометрів. 122 там, одна 150. Зараз я точно скажу. 122, це по 150. Тобто по... Воронки не можна сказати, який калібр. Можна. Ну, приблизно можна. 122. В залежності від ґрунту, звісно, спиратись на ґрунт ще треба. Ну, мерзлий ґрунт і таку воронку. Ну, це явно не 120 міна, тому що на пахоті вона оставляє ледь замітну воронку. Ага. І он ще явно. 120 міна. Бачите? Хлоп. Чітко стріляли по жилим. Так. Да. А тут більше нічого немає. Ну так. Да.